Доброго вечора, шановні наші телеглядачі. Вітаю у студії телеканалу «Миколаїв». Наталія Якобсон звуть мене. І хочу привітати нашу сьогоднішню гостю. Це Ганна Личко, начальник відділу Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю в нашій студії. І сьогодні визначальною темою нашої розмови з вами буде гра «Сокіл Джура», яка днями буквально завершилася в області. І хотілося, щоб ви нам розповіли, як вона проходила, хто брав в ній участь і чим вона відрізняється від минулорічних? Ну, а найперше питання – це, звичайно, історія. Звідки взагалі витоки цієї гри? Витоки цієї гри у нас ще йдуть із 2003 року. Саме в 2003 році Міністерство освіти, молоді та спорту України спільно з Радою козацьких отаманів України та Центром національного відродження дійшли до такої пропозиції, що треба запровадити якусь таку дитячу гру, головною метою якої було б це виховання нашого підростаючого покоління. І ось з 2003 року ця гра проводилася до 2015 року один раз на 3 роки. І за весь цей період виявлено те, що ця гра «Сокіл Джура» зарекомендувала себе як найбільш вдала форма позашкільної роботи із виховання молоді. І з 2015 року ця гра вже проводиться щороку. Хочу зазначити, що ця гра є дуже масовою, тому що головна її особливість полягає в тому, що гра проходить від початку навчального року і по завершенню навчального року. Так, в вересні місяці ми маємо організаційні заходи, організаційну роботу щодо того, щоб з свята українського козацтва 14 жовтня розпочати масовим таким традиційним заходом в школі початок цієї гри. Гра проходить спочатку на шкільному етапі, пізніше вона виливається в районний етап, потім в обласний етап, який зараз ось у нас на днях завершився, і потім буде ще й всеукраїнський етап. І так щороку ми маємо ось таку гарну форму роботи з дітьми, яка дозволяє нам виховати у дітей мужність, сміливість, рішучість, відвагу, стійкість. Головні ті риси, які були притаманні нашим козакам. Крім того, за рахунок цієї гри ми маємо можливість дітям ще ширше розповісти про історію України, про історію козацтва. Ми маємо можливість виховувати майбутнього громадянина, який готовий захищати нашу рідну державу Україну. Гра має в собі поєднання не лише історичних моментів, не лише спортивних, фізичних моментів, а ще таких моментів, як то туристичний, краєзнавчий момент. Тобто ця гра є комплексна по своїм завданням. До речі, хочу сказати, що в 2015 році була прийнята наша обласна програма військово-патріотичного виховання населення Миколаївської області на 2015-2021 роки. І саме в цій програмі вперше було передбачено видатки на проведення нашого обласного етапу у розмірі 135 тисяч гривень. На рік. На проведення другого обласного етапу. Тобто другий обласний етап щороку у нас, як правило, проходить 4-5 днів. І саме на ці 4-5 днів для забезпечення проведення різноманітних заходів з дітьми витрачаються ці кошти. Діти приїздять з районів, так, проживають тут кілька днів, так, а вже можуть подивитися на зоопарк або інші. Так, я зрозуміла вас. Цього року, так як і попереднього року, наш обласний етап цієї військово-патріотичної спортивної гри «Сокіл Джура» проводиться на базі Мішково-Погорілівської санаторної загальноосвітньої школи-інтернату, яка знаходиться в селі Мішково-Погорілово Вітовського району. Саме розташування цієї школи-інтернату допомагає нам
використати всі природні рельєфні можливості для того, навіть щоб, наприклад, передбачити проведення такого завдання, як орієнтування в плавнях. Тобто козаки ж повинні були орієнтуватися точно так само, і діти мають можливості показати свої вміння, навички орієнтування в цих плавнях. Цього року до школи-інтернату на другий обласний етап джури завітало 19 команд із наших районів та міст області. Протягом 4 днів наші команди мали можливість випробовувати в себе в різноманітних завданнях. Наприклад, головним таким завданням для них було це вже приїхати з готовою візитівкою рою, тому що представити себе як джуру, який буде в майбутньому захищати Україну, це треба попрацювати. Тому це в них було таке завдання. Крім того, для дітей проводилося таке завдання, як відун, що передбачає собою вікторину у формі брейн-рингу із історії України. Тут діти, якщо десь хтось щось, можливо, і не знав цікавих фактів з історії українського козацтва, взагалі з історії України, то вони обов'язково розширили свій кругозір. Поїхали додому вже з цими знаннями. Так, однозначно. Знову ж таки, були ще такі завдання, як конкурси на кращі звіти про доброчинні справи, які робили рої протягом навчального року. Тобто це, можна сказати, було їхнє домашнє завдання так само. Конкурс на кращу рукописну газету проходив. Для дітей була організована стрільба із пневматичної зброї. Також ще однозначно проходила туристична спортивна смуга перешкод. І хочу зазначити, що оскільки у нас команд багато приїхало, передбачено також те, що декілька етапів, наприклад, оця ж сама туристська спортивна смуга перешкод в два етапи проводилась. Спочатку одна половина команд, потім інша половина команд. А вже ж діти мали можливість також відвідати музей суднобудування та з екскурсії їздили до нашої військової частини. Крім того, для дітей були передбачені різноманітні заходи. Наприклад, як вчора ввечері, не вчора, на днях ввечері вони варили справжній козацький куліш. Тобто вони ще й частували з допомогою дорослих, тому що це все-таки діти. Це все вогнище, правила техніки безпеки і збереження життя дотримувались в будь-якому випадку. Вони мали можливість ще навіть і долучитися до тих основних страв, якими частувалися наші козаки. Тобто життя протягом цих 4 днів у наших юних джур організовано досить таки насичено. Інколи вони просто вже заходили до своїх спальних кімнат не раніше 10-ї, близько 10-ї вечора. Я думаю, що в них маса позитивних емоцій від того, що вони побували у нас на другому етапі гри «Сокіл вчора». До речі, хочу сказати, що цього року, другий рік поспіль, перемогу здобула команда Новоодеського району. В тому році вони їздили на всеукраїнський етап, і цього року так само поїдуть. А попередні наші переможці – це були ті, що третій рік назад, знову ж таки, декілька років підряд були переможці учні Баштанського району. Тобто ми маємо гарно налагоджені системи з виховання наших джур у Баштанському, Новоодеському районі, і на сьогодні тримає лідерство у цій справі – це наш Новоодеський район.
А хто визначає переможців? Хто є якесь компетентне журі? Входять в нього там військові, козаки, представники козацької громади? Розкажіть, будь ласка. Так, однозначно. До речі, слід зазначити, що з метою організації цього масового такого значного заходу було розроблено і прийнято проєкт розпорядження голови облдержадміністрації, де передбачено основні моменти. А найголовніше – це те, що було затверджено склад обласного штабу. І до складу цього обласного штабу було включено представників Миколаївського обласного комісаріату, Миколаївської обласної організації Товариства сприяння обороні України, обласної організації воїнів-інтернаціоналістів та запасу, Миколаївського обласного об'єднання Ради громадських організацій сучасного козацького спрямування і головного штабу громадянського незалежного козацтва. До речі, представники всі були на відкритті другого етапу 5 червня і супроводжували протягом проведення всього етапу наших юних козаків під час змагань. А ось нас зараз дивляться і школярі, і їх батьки. А який вік учасників, хотілося б зазначити, з якого віку можна грати в цю гру? Значить, можна гратися у цю гру дітям, починаючи із 7 років. Тому що з другого класу. Так, з другого класу. Учасники гри, взагалі, по положенню про всеукраїнську гру, розподіляються на козачат. Це молодші школярі віком 7-10 років. Потім джури козацьких, джури козацькі, це школярі середніх класів віком 11-15 років, молодих козаків, це школярі старших класів віком 16-18 років. Також можуть брати участь особи старші 18 років, які у статусі козаків-наставників будуть залучатися до виховної роботи з молоді. І а вже ж у нас долучається до юних джур – це педагоги, вихователі рою, тому що без них не можна. Я до чого це веду? До того, що якщо у когось виникне бажання, що треба зробити для того, щоб взяти участь у грі? Ну, окрім того, що ти ходиш у школу, звичайно. Так, а вже ж. Хочу зазначити, що на обласний етап, у зв'язку з тим, що районний етап і обласний етап проходять на кінець навчального року, то ми орієнтуємо, знову ж таки, для того, щоб надати можливість нашим дітям гарно закінчити навчальний рік, скласти державну підсумкову атестацію, то, на жаль, у нас не мають змоги взяти участь у грі в заключних етапах – це учні 9-х та 11-х класах. Випускних, так, тому що в них на цей період дуже гаряча пора, тому що державна підсумкова атестація – це у нас свідоцтво атестати, вступ до вищих навчальних закладів. Тобто за цими важливими кроками у них стоїть їхнє майбутнє. А перш ніж ви розповісте нам про трохи незвичний формат цієї гри в цьому році, я запропоную нашим телеглядачам передивитися сюжет про те, як відбувалося завершення гри «Сокіл Джура». Будь ласка, дайте сюжет. Джурами у козацькі часи називали юнаків, які готували себе до захисту рідної землі та українського народу. Сьогодні школярі Миколаївської області продовжують цю традицію. Джура – це дитячо-юнацька патріотична гра, яка проводиться на Миколаївщині вже втретє. Учасники – учні загальноосвітніх шкіл 7-11 класів. Серед юних козаків – Стівен. Він навчається в баштанській школі номер 1. Його батько родом з Мадагаскару, проте сам хлопець народився в Україні і шанує традиції своєї країни. Джури – це похідні від козаків, тому що джури зберегли від них усі звичаї, традиції, але вони додали ще свої види змагань. Це є наше суспільство, яке ми маємо виховувати, і лише ми можемо це зробити, адже хто ще це буде робити, окрім наших дітей або ж підлітків, як ми. На учасників чекали різноманітні етапи, де вони мали проявити себе як справжні воїни. Показували вміння володіти зброєю, долали смугу перешкод, змагались в перетягуванні линви, мірялися силами в знаннях історії України. Організатори діляться, гра «Джура» формує національно-патріотичні погляди.
Я вважаю, що сьогодні просто говорити, ми виховуємо патріотів, не треба. Треба це робити кожного дня, кожної хвилини. І я от наблюдаю за дітьми, вони дуже змінилися, вони стали дорослішими. Діти цього року, вони взагалі якісь особливі. Після урочистої ходи учасники зібралися біля Каштанового скверу, аби ще раз продемонструвати свої вміння та довести усім – вони справжні джури. Запросили на захід і представників влади. Ганна Каськова привітала юних козаків, наголосила, вони – майбутнє української держави. Ви протягом цих днів показали, що ви не просто готові сьогодні вже стати захисниками вітчизни, от в самому глибинному розумінні, що ви є сьогодні істинними патріотами нашої країни, а ви сьогодні готові саме в командному режимі показати, що ви маєте. Переможцями військово-патріотичної гри стали рої з Миколаївського, Баштанківського та Новоодеського районів. Команда отримала грамоти та дипломи. Переможці представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнській грі «Джура», яка відбудеться у серпні в місті Харків. Отже, ми передивилися на сюжет про те, як у Миколаєві відбувалася завершалася гра «Сокіл Джура», і вона відбувалася у вигляді параду на Соборній площі. І я так розумію, що цього року це вперше в такому форматі щось подібне було. Цього року, так, дійсно, в тому році завершення було на нашій Соборній вулиці, але поряд з тим цього року маємо свою таку ізюминку цього завершення нашого другого етапу обласного. Це в тому, що наші джури пройшли ходою від магазину проспект Центральний та Соборна від Сотки аж до Каштанового скверу. І саме біля Каштанового скверу відбулося якби вже підведення підсумків цього заходу. Знову ж таки, на підсумки заходу завітали всі представники, хто зацікавлений у вихованні нашого молодого покоління, в тому числі насамперед представники нашого штабу по організації та проведення джури. Чи вже ведеться підготовка до наступного року, до наступної гри, чи, можливо, зараз зайняті підготовкою до всеукраїнського етапу? Поїде Новоодеська команда, так, у складі скількох людей, і хто надаватиме підтримку їм для поїздки, де відбуватиметься фінал? Фінал, як правило, відбуватиметься в Одеській області в Молодій гвардії. А тобто зовсім поруч? Так, да, зовсім поруч, але можливо певні зміни. Це тримається дещо, можна сказати, в таємниці. Потім, так сказати, інтрига дотримується. Як правило, фінал проходить у нас в серпні місяці. Зараз команда Новоодеського району буде продовжувати готуватися, тому що у них підготовка йде постійно, як у лідерів. Крім того, в Новій Одесі можна сказати дещо легше, тому що вони другий рік поспіль вже є переможцями обласного етапу, тому легко буде готуватися до всеукраїнського етапу «Сокіл Джури». І ми дуже сподіваємося, що саме наша область займе одне із призових місць у всеукраїнській грі «Сокіл Джура». А що надає учасникам, і не тільки учасникам, перемога або призові місця в цій грі? Якісь переваги на майбутнє, або це просто задоволення від того, що ти переміг? Насамперед, можна сказати, задоволення, але, як на мене, ще і процес сам пройшов самовдосконалення, як на мене. Тому що козаки, ми знаємо з вами, що це джури, хто насамперед, хто такі джури. Джурою міг стати не кожен, хто хотів стати джурою, а лише той, хто годився до козацької служби і пройшов фізичні та моральні випробування. Тобто все рівно однозначно вони стали сильніші, витриваліші, мужніші, рішучішими. І знову ж таки маса знань. Додатково. І, можливо, підуть на контракт, як кажуть зараз у нас. А скажіть, будь ласка, чому саме ця гра вже очевидно має переваги над іншими іграми патріотичного спрямування? А чи багато їх таких в області взагалі?
на даний час? Чи Сокіл Джура поки єдина такого? Значить, взагалі можна сказати, що на рівні держави ми маємо декілька таких ігор. Це у нас, в свою чергу, козацький гард, патріот, колись була зірниця до 2013 року, так само поряд із Джурою, потім коти Горошко. Але ця гра, як я вже говорила, найбільш вдала форма роботи, тому що системність передбачається і, крім того, охоплює дуже багато компонентів. Крім компонентів, як те, що я говорила, спортивний, ми маємо ще і державницький блок. У цій грі це насамперед виконання ритуалів, підняття державного гімну повністю відпрацьовується, потім і виконання державного гімну, і урочистості з нагоди проведення відкриття-закриття фінальних етапів на центральних площах. Це і більш тісніша співпраця з органами місцевого самоврядування щодо підготовки та проведення цього заходу. Тобто державницький блок у нас значний. Військово-патріотичний блок маємо насамперед. Це відвідування військових частин, як я говорила, у нас наші діти відвідували. Це і ознайомлення з умовами розміщення та бойової підготовки військовослужбовців. Це і ознайомлення з історією військової частини йде, зі зразками зброєння та військової техніки. Маємо також історично-мистецький блок, це проведення конкурсів, змагань, ватри так звані, тобто мистецьке представлення грою, відуни різноманітні, це те, що я говорила, що це військово-історичні вікторини. Знову ж таки, блок козацького вишколу, це найголовніший блок, як на мене, тому що він передбачає насамперед внесення внутрішньої та вартової служби. До речі, цього року козакам вдалося провести величезну булаву. І саме ця величезна булава була зібрана. І постійно протягом всього етапу проведення цієї гри зберігалася на території Мішково-Погрілівської школи-інтернату. З цією метою в рамках цього козацького вишколу було організовано несення вартової вахти. Тобто кожен рій визначався скот по годині, коли буде нести варту. Навіть в нічні години. Знову ж таки, за наглядом дорослих, але поряд з тим наші діти навіть і такий ось момент змогли себе випробувати джурами. Ну і дивіться, зброя, озброєння, варта і так далі, бої, більше спрямування для хлопчиків. А чи багато дівчаток беруть участь? Дівчата так само беруть участь. На рівних з хлопцями? На рівних. Ніяких послаблень? Ніяких послаблень. Всі повинні бути сміливими і загартованими. Тому, да, тому дівчата одні із перших, навіть можна сказати. Так що... І в нас залишилося трохи часу до завершення ефіру. Хотілося ще трохи поговорити про інші форми позашкільної освіти в області. Наскільки зараз в нас є гуртків? Буквально 2 хвилинки у нас. І якого спрямування вони теж? Так, я зрозуміла. Значить, хочу насамперед зазначити, що завдання позашкільної освіти – це насамперед створити умови для розвитку творчих нахилів і здібностей. Тобто, коли школа, ми маємо обов'язкові програми щодо підходів до знань, умінь та навичок, то позашкільна освіта – за бажанням. Тобто, якщо дитина має хист до малювання, будь ласка, є у нас гуртки із образотворчого мистецтва. Якщо дитині більше подобається декоративно-ужиткове мистецтво, будь ласка, є у нас і такі, і танцювальні гуртки, і спортивні, і туристичні, і краєзнавчі гуртки. Тобто у нас в області 41 позашкільний навчальний заклад діє, і у них організовано роботу гуртків таким чином, щоб забезпечити можливість учнів до прояву нахилів у різних галузях своїх навичок. Крім того, хочу сказати, що можуть говорити про те, що, як правило, позашкільні навчальні заклади у нас на базах районних центрів знаходяться.
але у нас пішли далі. Заключаються угоди з навчальним із школами, які знаходяться не на території районного центру, а віддалений. І таким чином там організовується робота гуртків від цього центру позашкільної освіти. Тобто, якомога більше створюється умов для більшого залучення дітей до позашкільної освіти. І цю позашкільну освіту всі ці заклади будуть здійснювати протягом літа, не дивлячись на канікули. Так, робота в них продовжується, хоча слід зазначити, що в них так само є поняття свого навчального року. Але робота гуртків продовжується. Чи ж я дуже дякую вам за цікаву змістовну бесіду. Сьогодні наші шановні телеглядачі, хочу нагадати, у нас в гостях була Ганна Личко, начальник відділу департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Ще раз дякую, що знайшли час і були сьогодні з нами. Дякую. Ну, а вам, наші шановні, хочу побажати приємного продовження цього вечора і лишайтеся з нами надалі. До зустрічі в ефірі.